А що робота яка? Та ну, робота, водітель. Ага, сидиш, короче, все. Встаємо. Йдемо сюди. Опять так лягаємо. Та йди, далі лягай. Далі. От так, ноги вставляй. А так як відтягую в животі, легше стає внизу. Угу. Ну, це ж літотом і тут теж легше. Угу. Літотом, що це стягнути. Хоч тебе там нічого не болить. Ні геморрої, ні простаті, та нічого такого немає. Та ні. Ні запора. Бо запори теж по цій причині. Тому що не так. Ставай опять напротив неї по лінії, по любі. Раз. Вже руну. А ну-ка давай зараз ми по ногам подивимося. Лягай нас опять на стол. Так само. Да. Вперед. Ось так. Оп. Все, вже ноги рівні. Можеш ти подивитися. Бач? А ну стоп, раз. Оп, уже далі пішла, бач? Ось так ж була. Далі дійшла. Раз. Це таке вроді як і було. Перевертайся, покажу, де були. На спину? Угу. Ну тут, да. Запомнив? Ага. Тут менше десь. Оця сторона, так? Да? Оця ближче. Запомнив? Ага. Давай. Поздовжно-пояснічна мисла, вона воспалена в тебе. Так, все. Штани знімай. Будемо не виходить. Та ну що, щоб їх у масло не вимазувало. Так а що ти прийшов? Що в тебе зараз боліло, щоб доприділитися, щоб легше стало, не легше? Ну, на даний момент не боліло, просто безпокує оце спина між лопатками. Оце... Тобто ж ти ніяк не зможеш сказати, чи лучше стало, чи хуже, так? Ну, в принципі, так. Да. Сюди йди. Хлопці лягає опять так. Раз. Дальше лягай, щоб не висив, на ногах не стой, да. Все, не канати. Оце не больно хіба? Ну, є, то так десь процента два. Так, Славік, погнали. Зараз подивимося, як буде в ноги йти, ти хоче не йти. Ну, напряжений, ти напряжений і крепкий. Хоч його і не болить, воно все напряжене. Начни через кілька сеансів, блін. Наверно. А може, що тобі там легше стане між лопатками, та й скажеш, я вже обмічився. Тебе ж такого нічого немає. Ну, спазмірований крепко. Ну як нічого немає? Давлення страшне. А це тільки по цій причині давлення. Ніякі не почки, нічого. Понял? Ти ж не отравився. Це як інтоксикація, то почки тоді. Да, сильніше. Так, я провірив, кучка, серце. Да, все нормально. Оце за міофасціальний синдром. Що таке міофасціальний синдром? Спазм мишць, усе спазмірувано. І щоб продавити через це все спазмірувано, треба сильніше серцю качати. От тобі і давлення. Mm. От як тебе вода ж є вдома, фільтр забивається. Що треба зробити? Или фільтр поміняти. Ну, да. Или додати на моторі давлення, щоб сильніше качав. Правильно? Ну, да. Ну, от. Да, ще дужче забивається, ще дужче треба піднімати, поки не заб'ється повністю, що не потече. Так от фільтр то можна поміняти, а тут що, можна поміняти? Ні. От у тебе машина є, бач? Ну. Ти міняєш фільтр, а, масла, там щось, колодки, щось робиш. Правильно? Ну, да. А в себе що ти робиш? Пішов таблеток у тобі якесь медикаментозне лічення назначив, воно ж не лічить. Треба знайти СТО, де ремонтують хорошо позвоночники і мисли. І заїжджати на тих обслуговування, тому що вже ти відбитий крепко. І це, що у тебе там між лопатками болить, це все чепуха. А от і всі інсульти, інфаркти оцього, що у тебе давлення сильно підняте. Це примерно, як ти оце зараз приїхав сюди на четвертій чи на п'ятій передачі, що ти автомат коробка? Ні, механіка. Механіка. Так от ти приїхав четверта-п'ята, так? Ні. Ну а за перві на вторій поїдеш. Далеко ти проїдеш? Ні. Двигателю хорошо буде? Ні. Так от у тебе серце на перві на вторій їде. Тебе нижнє 90 з чим-то. Це говорить о тому, що серце їде на перві на вторій передачі. Щоб ти поняв, щоб тобі понятніше було. Mm. Довго двигатель проработає серце, довго проработає, якщо воно буде в два рази сильніше робити.
Недовго. Потому воно в напрузі, мишці серця. Серце це теж мишця. А там кругом венозні пучки, там артерії. А вони зжаті мишцями цими. Тому що вони не розслабляються, вони ж качають сильніше, мишця напряга. Потім ця мишця недополучає питання, і вона стає некрозна, рветься, до тобі інфаркт. А мозку постійно не вистачає кислорода. От тобі інсульт. Навіть як воно сильно качає, перетруждається, все одно не докачує мозку. А ти йдеш в больницю, тобі больно це сильно? Терпіло. Дивися, це бачиш, яке красне? Оце воно зараз минут 20 буде стояти, не буде розходитися, тому що і сосуди рвуться, тому що вони слабі. От баночки рвуться. Ну він хоч може видержувати баночку, ти ж навіть оту баночку не може видержувати. Плохо не стає? Ні. А що зараз з ногами? Тепло, холод, мурашки пішли? Ну так, понизу щось. По стопам? Ну ось ниже колінки. Тобто до колінки чуть нижче, до стоп не йде, не дійшло нічого, так? Да? Ну, а от зараз не доходить? У лівій. Ну, щось да, спасибо. Пішло. Оце воно забито, воно навіть питання. Що так? І сюди пішло? Угу. Все забите. Він стоїть напряжений, скований. І ти стояла напряжена, скована. Потім ти тільки розслаб. Це ж нього нічого не болить, він нічого не поняв. Я тут я все переставав, то ти поняв. І розслабив. Ну, ще може він поняти, що його розслабив. Саме головне, як бику, я пройшов. А він періодично появляв. Він зараз лягатиме туди-сюди. Тебе це як бику, одного сеансу там не хватить. Десь ще й буде мало раз в неділю, а може і буде немало. Будемо дивитися. А ну-ка вставай зараз. Що з ногами? Ну, можу. Ватні не став? Та ні. Підходь опять сюди, підходь. Підходь, підходь ближче, ближче, ближче і сідай. Лоб сюди, може? Оце зараз дивитимося, скільки буде краски стоять. Воно должно розійтися за 10-20 секунд, а воно все стоїть, тому що не може кров пройти нормально. Все забите все. Я її баночкою підняв, і вона стоїть. А через кілька сеансів буде швидше розходитися. Я тільки протягнув, воно раз і зразу красне, то раз і зразу біле. І красніть навіть так не буде, бо воно буде зразу розходитися. Ось де не тягав, бач, біле все. Зараз і тут буде все красне. В общем, Славик, це крепкий міофасальний синдром, і в неї теж. Запахані ви, понятно? Ну, можна навіть не бути не запаханим, а просто водителі, вони всі сидять. Без движення, таке саме. Ті за компом сидять, ті там бухгалтера сидять, там, считають.